Дитина з Кропивницького в лікарні з підозрою на коронавірус. Без даху Голованівська районна лікарня буде ще кілька місяців. Так, кропивничанка з інвалідністю стала чемпіонкою світу з легкої атлетики. Про це та інше дивіться далі у нашому випуску новин на телеканалі «Вітер». Вітаю! Із підозрою на коронавірус госпіталізували школяра у Кропивницькому. Наразі дитина у супроводі одного з батьків перебуває в інфекційному відділенні центральної міської лікарні. У пацієнта взяли аналізи і вже завтра медики очікують на результати. Також відомо, що у дитини є температура. Вона повернулася зі змагань з-за кордону. Це ми пересторогу робимо для себе, чисто для себе. Ми її ведемо як ГРВІ і не більше. Побрали аналізи і будемо дивитися за дальшим перебігом. Кашель не тільки в коронавірусу буває, да? І температура 37,5 теж не тільки в коронавірусу. Ми пересторогу чисто із-за того, що звідки вона приїхала. Ну, на всякий випадок. Ну, я думаю, що це правильно. З одним із батьків, це бокс, це все зроблено по нормам. Ніхто ні контакту немає у них з навколишнім світом. На дистанційному навчанні, бо повернулися з зони масового спалаху коронавірусу, група з 11 школярів Кропивницького. Про це CBN повідомили в міському управлінні освіти. За інформацією CBN, діти віком від 7 до 16 років були в Римі з 15 по 19 лютого. На той час епідемія небезпечного вірусу ще не була активною в Італії. Сьогодні країну вважають третю у світі за кількістю уражених коронавірусом. У столиці Італії школярі з Кіровоградщини брали участь у міжнародному фестивалі. До превентивних заходів чиновники вдалися оперативно у той самий день, коли діти повернулися. Управління освіти провело роботу з керівниками закладів, і керівники закладів проінформували цих батьків про рекомендації, які надало Міністерство охорони здоров'я і штаб, який створений при міській раді. Для того, щоб не нагнітати атмосферу, всі керівники знають, вони поспілкувалися з батьками, дітям організовано дистанційне навчання. Зіштовхнулися дві фури через густий туман на трасі неподалік села Мар'ївка Компанівського району. Через погану видимість один з водіїв не помітив припаркованого на узбіччі колегу та зачепив його вантажівку. Фури зазнали значних механічних ушкоджень, заблокували рух трасою, звільнити проїзд допомогли рятувальники, розтягли вантажівки та змили витоки пального з дороги. Водіїв ДТП не постраждали. На винуватця аварії поліція склала протокол. Щонайменше 4 мільйони гривень знадобиться на ремонт зруйнованого даху районної лікарні в Голованівську. Про це CBN телефоном повідомив очільник селища Сергій Цобенко. Днями, нагадаю, негода зруйнувала покрівлю медзакладу, яку замінили у 2013 році. Підрядники встановили дах із порушеннями інженерно-технічних норм. За цим фактом вже відкрили кримінальне провадження. На перший час лікарню перекриють водостійкою бар'єрною плівкою. Очікувана вартість десь біля 4 мільйонів гривень. Це не так просто, не йти такі кошти так швидко. Будемо звертатися до всіх. І в обласну раду йде депутати. Зараз виготовляється проєкт, потім буде проводитися експертиза. До цього ж ми не зможемо. Потім об'явимо тендер. Це, я думаю, це не раніше, ніж травень-червень місяць. Іменем письменника і професора Панченка назвуть вулицю Декабристів у Кропивницькому. Пропозицію погодила топонімічна комісія міськради. Остаточно вирішить виконавчий комітет. Почесний громадянин міста, літературознавець, письменник, автор наукових робіт, підручників і численних праць з історії української літератури Володимир Панченко пішов з життя торік у жовтні. Його на 66-му році здолала важка хвороба. Перейменувати саме вулицю Декабристів вирішили не випадково. Вона перетинається з вулицею Шевченка, де знаходиться університет імені Винниченка, в якому тривалий час викладав Володимир Панченко. Також там знаходиться бібліотека імені Євгена Маланюка, до перейменування якої він був причетним.
Він був викладачем нашого університету, Центрального українського державного педагогічного університету. Людина викладала потім в Києво-Могилянській академії. Це велика честь для нашого міста. Фактично, його діяльність наукова – це на стику літератури та історії, краєзнавства. Володів блискуче, володів словом. І входив до руху 1 грудня. Це така дуже авторитетна громадська організація була в Україні. Чемпіонкою світу з легкої атлетики стала паралімпійка з Кропивницького Вікторія Шпачинська. Чемпіонат проходить у польському місті Торуні. Дівчина встановила найкращий результат сезону у світі зі штовхання ядра 14 метрів 10 сантиметрів. У цьому ж виді спорту бронзу виборола ще одна легкоатлетка з Кіровоградщини Анастасія Мисник. Млинцями частували студентів у Кропивницькому та Куподуніверситеті святкують свято масляною вже 5 років поспіль. Його відзначають тиждень перед Великим постом. 3 таці налисників з сиром, грибами та вишнями приготували кухарі навчального закладу. Спочатку студентам влаштували конкурси, розповіли про традиції масниці і вже потім частували млинцями. Насамкінець, за звичаєм, підпалили опудало зими. От я чую багато коментарів в Фейсбуку, що це не українське свято, мовляв, що це російське свято. Ну чудово, це чудово. У нас є російські села, старовірів. Можливо, десь ота міжкультурна взаємодія призвела до того, що запозичення відбулися в українців, від росіян, тих млинців, тих налисників. Бо зазвичай в українських селах, звісно, що на масляний тиждень їли вареники виключно. Вареники з сиром і з сметаною. Подарунки до 8 березня небайдужі збирають для літніх жінок із психоневрологічного інтернату в Кропивницькому. Благочинну акцію третій рік поспіль влаштовує Дім Милосердя. Бабусі будуть раді халатам і капцям, хусткам, фруктам. Та найбільше мріють про телевізори і радіоприймачі. Наразі містяни принесли майже десяток пакунків із ручами. До акції можуть долучитися всі охочі. Необхідні речі до 6 березня слід приносити в офіс Дому Милосердя, який знаходиться на Преображенській, 37 в обласному центрі. Ми задействовали всі школи нашого міста, підключили їх, щоб вони зробили поділки, якісь цвіти. Ну, коротше, щоб у цих жінок, у бабушек були якісь спогади хороші вот об этом празднике і все остальное. Бо цвіти завянуть живі, а от ці поділки у них висять вот по сей день. І наостанок історія про незвичного пацієнта олександрійських ветеринарів. Уперше до тамтешньої міської державної лікарні ветеринарної медицини на вакцинацію господарі привели єнота. Як повідомили у Держпродспоживслужбі Кіровоградщини, тваринці всього 7 місяців. Це дівчинка і звати її Марфуша. Єнота вакцинували від сказу, а також зробили комплексне щеплення від інших хвороб. Такими були новини четверга. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Я з вами прощаюся. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У п'ятницю, 28 лютого, синоптики обіцяють хмарну погоду з проясненнями. Вночі мокрий сніг та дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 3 до 8 градусів вище нуля. Вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. По місту вдень очікуйте від 6 до 8 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. До кінця тижня, а саме на вихідних, похолодає ще на кілька градусів. Проте з понеділка знову очікуємо на потепління. Плануйте прогулянки та гардероб разом із прогнозами погоди. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».